Понад півмільйона мусульман Рохінджа залишили М'янму, рятуючись від насилля. Такі дані оприлюднили в ООН. Там продемонстрували відеокадри, зняті з повітря, на яких тисячі біженців намагаються перетнути річку Наф, аби дістатися сусіднього Бангладеш. Нагадаю, черговий спалах протистояння між місцевими буддистами та мусульманами народності Рохінджа стався наприкінці серпня. Після нападів, здійснених екстремістськими угрупованнями Рохінджа, уряд удався до військової операції проти мусульманського населення. Правозахисники твердять про щонайменше 200 спалених сіл.